Так, ми в Зінгені. Погуляємося по Зінгену. Це супермаркет Карштадт. А ось це універмаг Мюллер. Тут є багато всяких шанелей. Шанелі, діори, ну все таке інше. Підемо по центральній площі. Ось перебігли через річку. Ось він сюди заходжу, Мюллер. Купувати тут парфуми зі знижками. Купила Ейфорія Кельвін Кляйн за 19 євро. Тут у нас є Єврошоп, де все по одній. Одному євро, 1,10, 1,30, щось таке. Тут треба купити собі перехідник. Ось у нас що є. Там далі у нас є ресторанчик ось тут. Дуже кльовий тут, дуже смачне морозиво. Лівайси. Лівайси, магазини, лівайси. Це Зінгена такий. Центральна площа Зінгена. Можна посидіти трішки. Це не дитячий, правда. Це дитячий майданчик маленький. Ось такий цікавенний. Це універмаг. Тут він будь-які магазини, Мюллер, Лівайси, нові знижки, це манго. H&M, це мій улюблений тільки Макс. Вже улюблений, ще накупилися там купу всього. Ще тут манго. Нова колекція. Версей, до речі, Карштадті в універмасі, там уже знижки є. Фільм нас тут замовила собі окуляри через 2 тижні до 26 травня, що потрібно вже їх отримати за 70 євро. Лінзи і робота безкоштовна. Лише оплачую оправу. У цьому ресторанчику дуже смачне морозиво. Маленький і інший. З таким скульптурою. Купа народу в Зінгені сьогодні, вихідний. Просто приїхала прогулятися з Зінгеном. Дивитися, де ми тут були минулого разу, звідси. І сюди ходили, на такий магазинчик. Чи банк. Магазинчик зі знижками. І сюди. І сюди зійшли. І сюди, здається. Тут був магазинчик. Зі знижками. Щось там все по 10 євро. Чи по 5? Не по 5? Ні. Не та вулиця. Інакше треба шукати. Ось тут пішли далі. По магазинах дивиться. Мені все дуже скромненько. Що витримаємо? Купальнички. Ресторанчик. А тут лише морозові тортики і кава. Купа народу. Сьогодні десь має бути ярмарок. Зінгені точно не знаю, де. Чотка танцюють. Он
This? Yeah. Взагалі салат там коштує 8,90. Зінфер. Ще якісь ніжечки. Дивіться, як той магазин Єврошоп. Десь має бути такий самий, де по одному євро магазин одягу. Куди скидають всі непродані колекції. Собі атлет все по одному євро, як оцей Єврошоп, то все по одному євро. І можна і шампуні купити всілякі, і гелі для душа, всілякі там. О, боже. Шикарні магазинчики. Зараз просто йду собі центральною вуличкою. Що тут у нас ще є далі в центрі? А, то й що далі був супермаркет Вовкано. Ми туди заїжджали спочатку, там зайшли окуляри за 119 євро. А потім зайшли в фірма, не виявилося, що українцям фірма робить безкоштовно, лише треба заплатити за оправу, якщо вона коштує більше 20 євро. Моя оправа коштує 69,90, тож 69,90 я маю заплатити за окуляри. Фонтанчики. А ну-ка, 2 євро, що? Ось тут є все по 2 євро, щось тут цікаве. Є таке. Таке собі. 9,99. І це він. А може тут ще дешевше не став? А ні, не він, звичайно ж. 15 євро. Такі теплі. Прикольно. Зараз я це не куплю, звісно. Далі. Трішки прогуляюся туди-сюди. На тій стороні вже Нью-Йоркер є. Ще якісь магазинчики. Дзвінчики, ресторанчики, але вже не так видно. Всі на центральній площі зібралися. Тут не зовсім центральна вже. А ось це церква, кажуть. Ще якісь магазинчики. 39 євро. Бувні. В такій Максі я купила за 36 євро такі кросовки. Кросовки. Стало тихіше. Можна подивитися на будівлі. Не знаю, наскільки це історичний центр, не історичний. Далеко вже зайшло. Це помогло. Та я сфоткала собі раз. Італійська якась піцерія. А я йду сюди. Зінгензе у нас католіше Кірхесен Святого Томаса. Тоді можна трішки заглянути. Чи не можна? Та ні. Начебто зачинено. Зачинено, на жаль. Тут знайти
цирку, что я сфоткала на площади, блядь, ось она. Цікава архітектура зімена. Маленьке німецьке містечко, менше за Івано-Франківськ, мабуть. Це ж не Цюріх, звичайно, теж мають такі балкончики, зелення. І шохідна вулочка. Дивіться, ось він той магаз. Дивіться, я його знайшла. Цей магазин був. Тут всякі ці продаються. Мабуть, що так, мабуть, що це він. Так, певно, що це він. 4,99, 10 євро. Тофлі. Зараз повертаємося назад до наших магазинів. Скрині переходишки знімемо зімену, тут вже не так людно. Якась тихенька вуличка, просто спальний район. Чого туди? Як ця вежа? Має бути це воно. Так, це воно має бути. З каштанчиком. Не видно. Не запарковано. Дуже щільно схоже. Пів на четверту. Гуляю зовсім нічого. Ось дивіться. Дещо цікавенне. Міг подумати. Ага, жовто-блакитний прапор. Це ж не, ну, тут не може бути наше посольство за маленьке місто. Це що, весілля там якесь? Сякає церква тут. Мабуть, що так, що тут весілля сьогодні. Навколо, тому що там голосна музика грає, видно сьогодні весілля в когось. Де немає надпису, що це за церква. Ну, це центральна площа Зінгена, судячи з усього. Все біля такої краси. Має ніякого напису, що це, як називається. Мабуть, зараз увійдемо навколо і побачимо, що це. Трішки дитячий майданчик заскочила. Тепер у мене
не вдалося поки що зайти всередину. Трішки втрусилася від піску. Такі от будиночки біля церкви поряд. Непогана така місцевість. Це знову музика голосна. Виглядає церква, обійшли її вже навколо. Цікаво, що як вона називається, що там вже відкрили двері. Щось там виносять і виносять. О, ось тут здається назва. Такий він Зінген. Рознімося свій прапор, церкву трішки здалеку. Красиво, красиво. Такий цікавий будиночок. Дала прогулянка по Зінгену цього разу. Без дощу. Зараз піду вже в магазин купувати собі перехідник. Потім додому, вже скоро їде автобус. Такий Зінген, центр, ось там. Ось людей, дітей, такі ж фонтані, діти у фонтані. Водичку, голову діти.